вступаю на військову службу і урочисто присягаю обороняти Україну. Ще вчора вони були звичайними людьми, звичайними українцями. Але коли настав час захищати власну країну, вони, не вагаючись, обрали шлях захисника. Щоб довести, що армія не така страшна. 1 серпня за підтримки Генерального штабу Збройних сил України у столиці відбулася презентація реаліті-проекту «Шлях солдата. Мобілізація». Проект було створено за сприяння командування сухопутних військ Збройних сил України та Головного управління комунікацій Збройних сил України. І метою цього проекту було саме показати, що така організована підготовка, поінформувати суспільство про дійсно, як іде процес набору, як іде процес підготовки, як іде процес, які процеси відбуваються в Збройних силах. Ого, та ви що? Це важче, ніж я думав. Було дуже круто, що такі от знання закидуються нам, ну принаймні на рівень підсвідомості. І ми хотіли просто відкрити людям очі документально, без прикрас, абсолютно правдиво пройти шлях зі звичайними людьми від початку до кінця. Починаючи з 4 серпня, серіал «Шлях солдата. Мобілізація» можна буде дивитися в ефірі телеканалу «Ми Україна Плюс». А згодом реальні історії українців, що стали на військову стежку, стануть доступними і в соцмережах.